у вас якісь дуже складні питання і складні, і прості. Одночасно, чи є якась інформація? Є достатньо узагальнена інформація від наших партнерів. Наша розвідка працює з нашими партнерами, ми вдячні за цю інформацію. Чи є загроза? Є загроза. Вона, я вважаю, щоденна. Це загроза. Чи якась додаткова інформація? Ми знаємо пріоритети по об'єктах інфраструктури або по державним інституціям. Але я не бачу, щоб щось змінилось дуже, починаючи з першого дня, з 24 числа. Росія постійно це робить. Чи можуть вони збільшити ці удари, кількість цих ударів? Так, вони можуть це зробити на 23, на 24 число. Це вся інформація, яку я маю, якою я володію. Іншої інформації в мене немає. Що буде робити Україна, якщо будуть бити по Києву? Те саме, що зараз. Тому що для мене, як для президента, впевнений, для кожного українця, Київ, Чернігів, Донбас, все це однаково, там всі наші українці живуть, Харків, Запоріжжя. І відповідь така сама буде, як і в цих містах. Будуть бити нас, будуть отримувати відповідь, потужну відповідь. Хочу сказати, з кожним днем, я думаю, ви це бачите, бачите в інформаційному просторі, з кожним днем ця відповідь буде наростати і буде все сильніше і сильніше.